цями слова і нотів. А дуже коротко скажу, коли мова заходить про пана Василя Шкляра, то згадуєш слова багато вибраних, але мало покликаних. Пан Василь Шкляр покликаний українським народом. Мені здається, що це покликання вимірюється щонайменше двома речами. Перша – це місійність. Так, на долю письменника випадає або бути ремісником, і це теж добре, бо людям потрібне різне чтиво, або бути провідником. І в Житейському морі дуже потрібен в Україні лідер, моральний лідер, який може претендувати на те, щоб хтось рушив з місця в передовий корабель. І друге – жертовність. Так, справді, людина може бути великою, коли пройде свою Голгофу. І тільки тоді там вже видно її велич для всіх, а не тільки для тих, хто був посвячений на початку. Тому, вітаючи ювіляра і видатного письменника, я хочу сказати, що одночасно вітаю і морального лідера України, і тут схиляю голову перед вами. Погляду моралі, знаєте, чого він мені все пробачає, бо коли вже в разі крайньої необхідності я вживаю погане слово в романі, то я даю зноску «Брутальна російська лайка». Друзі! Ще пан Василь Костильський, бачите, художники дають картину відкриту, а він замотав, де на таке щось аморальне. Друзі, ми повинні вибачитися перед тими, чиї записки не були озвучені, але пан Василь всі збирає, вони з пані Валентиною короткими літніми ночами їх вивчають, от, і обіцяють мені вже вкотре, а це вже наша не перша зустріч з читачами спільна, що все-таки з'явиться сайт, на якому Василь буде відповідати всім дописувачам. І мені здається, що така полеміка і такий дискурс, він просто надзвичайно важливий нам в сучасному українському житті, не тільки в літературному. Для всіх, хто хоче одержати автографи, наші умови входимо через цим краєм, цими сходами, а виходимо цим. І не скупчуємося. До нових зустрічей восени, ювілейний вечір в Палаці України. Здавайте, будь ласка, анкети. Я всім дякую. Зустрінемося в Холодному Яру. Там закопана Тарасова Сокира. Що ви бажаєте? Для чого нам потрібен Холодний Яр? Для чого нам потрібен Холодний Яр?